Один спить, дві подушки. Я давно тут не був, понимаєш, тут в них жир, оказується. А що, брат, сам відстав? Буду виварювати бельо. Микола. А? В тебе ще вчора в цьому бідоні брага була. Ну і що? Так воно ж вивариться, википить. Ну що тут такого, нормально. Як він виварював посіль, да це ж йолки-палки. Я такого не бачив. Ох, дайом джазу. Я все в бідоні накрив, хопа, колотнув його, і думаєш, він все перемішав. Ну це смішно просто. А ти помішай його, може? Я не... Бачи, все? Да. Нормально. А його довго треба варити? Закипіло і виключай, щоб не злиплося. Виварили. Вони думають, що ці баби, що мужики взагалі без руки. Шкарпетки. Постірані. Рушничок банний. Сюди. Вішав я хорошо. Вона должна сохнути довго. Должна білизна вонюча, просто з неї вивітриться, понімаєш? Я думаю, днів 40-50. Поки горобці не пообсирають.